Зазвичай ефект кракле досягається при використанні спеціальних лаків. Однак досягти потрібного результату можна й за допомогою звичайної яєчньої шкарлупи. Саме такої техніки викладачі Хмельницького національного університету навчали працівників культури Хмельниччини. Курені яйця мають дуже велику гаму кольорів – від білого до найтемнішого. І оці кольори природні ми використовуємо. Викладаються на поверхню темну в основному. На поверхню наносимо клей ПВА, на яку накладається шкаралупа. Спочатку крупних таких шматочків, а потім вирівнюється маленькими, дрібними. Однак не все так просто. У такої техніки є свої секрети. Тільки сирі яйця використовуються, але є один секрет – треба зняти зсередини плівку. Декоративно-прикладне мистецтво нині набирає популярності і в дизайні інтер'єру, і в створенні одягу. Адже саме воно несе елементи національної культури та ментальності. Речі, створені в таких техніках, за останні роки 2-3 різко зросли в ціні, бо на них у рази збільшився попит.